В американському штаті Оклахома внаслідок зіткнення невеликої вантажівки із шкільним автобусом, який перевозив команду із софтболу, загинули 4 людини. Ще 15 зазнали травм різної важкості. ДТП сталося неподалік міста Ардмор, що в штаті Оклахома. На сторінці школи в мережі інтернет з'явилося повідомлення. «Давайте помолимося за нашу команду із софтболу. Їх автобус потрапив в аварію в штаті Оклахома».